Єдина в Україні майстриня з Кропивницького виготовляє унікальні килимові ляльки. Свій винахід жінка запатентувала ще півтора десятка років тому. Нині ткаля презентувала нову роботу – об'ємну площинну ляльку «Дівчина з Кіровоградщини». Та завишки 130 сантиметрів і виткана з найдрібнішими деталями. Наша Лілія Кочерга бачила цю килимову ляльку та ще за два десятки інших. Про майстриню розповість далі у сюжеті. Ткацтвом Олександра Пренко займається майже 30 років. Скільки за цей час створила гобеленів, килимів і тканих ляльок, рахувати не береться. Лялька «Дівчина з Кіровоградщини» для жінки особлива. Вона зроблена в килимовій техніці, але одяг наша Кіровоградщини, тобто лялька з Кіровоградщини. Робила я її довго, вона десь півтора місяця я над нею працювала, бо спочатку треба було знайти, який одяг носила наша дівчата нашої Кіровоградщини, ну, тобто був науковий пошук. Три десятки років тому Олександра Пренко переїхала на Кіровоградщину з Дагестану. Тепер пропагує українську культуру. Втім, у своїй творчості звертається і до кавказьких мотивів. Коли я приїхала в Кіровоград, це був 90-й рік, але я приїхала з Дагестана, з Каспійського моря. В мене ще було таке ніби морське відчуття, то, що я від'їхала від дому, а тут моря нету в Кіровограді. І тому мені, я вирішила, що я зроблю на згадку від своєї батьківщини оце море. Нині майстриня планує створити ще одну серію килимових ляльок. У традиційному одязі представників усіх національностей, які жили колись на Кіровоградщині. Я роблю частіше ляльки, тому що вони востребовані. Востребовані, і такого нема ніде. І я дуже радію, що я іменно в Кіровоград приїхала, бо у нас в Кіровоградщині, як я знав вже, багато дуже цікавих людей, як із гніздечка вилетіла на всю Україну. Тому у нас дуже чарівне місце. Я вважаю, якби я була в іншому місці, можливо, я б не вигадала цих ляльок. Килимарство саме це традиційна техніка. От, і для України характерна, і для, в принципі, от, і для Дагестану, там звідки сама походить Олександра. От, але вона придумала от, таку річ, як килимова лялька. На сьогоднішній день більше ніхто в Україні таку річ не робить. Незабаром для дівчини з Кіровоградщини майстриня створить пару – юнака у традиційному для регіону народному одязі. Побачити роботи Олександри Пренко можна в музеї Осьмьоркіна в обласному центрі. Також унікальні вироби ткалі є у приватних колекціях світу. Лілія Кочерга, телевізійні новини, СІБІН.